Держслужба безпеки затримала шпигуна і вербувальника терористів ДНР. Схопили його на пропускному пункті Чонгар, коли той намагався потрапити до Херсонщини з Криму. Ним виявився громадянин України 72-го року народження. В СБУ встановили, що влітку він вербував до лав терористів ДНР в'язнів Жданівської виправної колонії і відправляв їх на двотижневе навчання в Ростовську область у табір підготовки бойовиків. Після цього озброєних терористів повертали на Донбас. Крім того, затриманий збирав відомості про українських військових, їхнє озброєння і пересування підрозділів, а його куратором був кадровий співробітник Гругенштабу Росії на прізвисько Нос.